Перший в Україні музей АТО почали будувати у Дніпропетровську. Він розміститься у двох залах міського історичного музею, а також на майданчику «Просто неба». Там нині працюють робітники. Коли музей відкриється і звідки візьмуть експонати? Дивіться далі. В этой машине был уничтожен сотрудник ФСБ России, подполковник. Поэтому данная машина очень красиво символизирует эту историю, да, как, что происходит на востоке страны. Танкист Іван Начовний відбирає експонати для майбутнього музею. Допомагають товариші з 93-ї бригади. Также на данном майданчике будет размещаться башня танка 93-й бригады, который выполнил свою, скажем так, боевую задачу и тоже имеет свою историю. Будет размещаться машина БМП-2. Бортовым номером 731, который тоже имеет очень хороший боевой путь и славный путь. Вот, будет размещаться 127-мм миномет. Крім учасників бойових дій, до створення музею АТО долучили істориків, музейників, художників, дизайнерів та, звісно ж, волонтерів. Експозиція складатиметься з двох частин. 1500 квадратних метрів займатиме виставка в міському історичному музеї імені Яворницького. Ще 1000 квадратів – музей «Просто неба». Коли це все буде вже відкрито, стане зрозуміло, чого там не вистачає, де є пустоти і чим можна доповнити. З точки зрения інтерактивності, це все буде в свободному доступі. Це везде можна буде сфотографуватися, пощупати, постояти. Будівельники вже демонтували старий паркан, розчистили майданчик від асфальту та розпочали бетонувати опори для огорожі. Далі зроблять підставки під експонати, візьмуться за ландшафтний дизайн та встановлять техніку. Попри те, що поруч експозиція військової техніки часів Другої світової війни, містяни не проти й нового музею. Так, я згоден, щоб тут будувався музей АТО, тобто це корисно буде подивитися людям, ну я так думаю. Хоч я, звісно, перший раз об цьому слышу, але я, в принципі, за. Вулична експозиція відкриється у травні. Вже є назва «Історія подвигів жителів Дніпропетровщини». А весь меморіальний комплекс відбудують до Дня захисника України 14 жовтня. Євген Павленко, Олександр Шалдибін. Новини на Першому.